Три пункти незламності для маломобільних людей обладнали у Кропивницькому. Один з них діє на базі Центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю. Пункт розрахований на те, аби родини, які мають дітей з інвалідністю, могли не лише зарядити телефон та зігрітися, а ще й продуктивно провести час під час блекауту. Ми тут багато уваги приділили саме для того, щоб тут були діти з інвалідністю. Ми облаштували там розвиваючу зону, зону там для малесеньких дітей, для малюків, щоб матусі могли переодягнути дітей, допомогти. І також тут будуть працювати педагоги, які будуть розважати дітей, щоб вони не відчували тривоги. В пункті незламності є два генератори, а от всередині приміщення встановили буржуйку. Використовувати її безпечно. Ми заводські замовили труби, вони там всередині з базальтовим серединою, покриттям, що вони безпечні, але вони не гарячі. Тут теж вона не гріється, тільки йде гаряче повітря. Також ми придбали ще сигналізатор, він диму і щадного газу, тому що він небезпечний, його не видно, якщо тут в разі люди будуть спати і діти, щоб було безпечно. До пункту незламності можуть приходити не лише вихованці центру реабілітації, а й інші родини з дітьми з інвалідністю. У разі тривалого блекауту готові організувати підвіз маломобільних людей до центру. Для цього попередньо зібрали їх адреси. 60 людей ми можемо прийняти, але ми можемо залучити інші приміщення, спальні корпуса, в яких ми теж можемо розмістити людей у разі збільшення кількості потребуючих. Якщо до пункту незламності звернуться люди, які пересуваються на візку, в закладі є підйомник на акумуляторах. В разі повітряної тривоги відвідувачі зможуть спуститися в укриття. Його обладнали, аби діти могли ефективно провести час. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.